Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красний тюльпан Yellow Pomponette і прекрасно передається його колір в такій годині при західній годині. Та не сонця, сонця вже немає, але ще світло на дворі. І от я вирішила познімати. Звісно, на сонці це один колір, яскравість одна. І ну, він такий аж світиться ніби. Зараз він дещо, ну він, по-перше, насиченіший, глибший жовтий став. Ну і теж, звісно, помітний. Чим цікава ця краса, цей тюльпан? Найперше, досить високі пагони в нього. Він чудово підійде як квітник. Але я от думаю, якщо б був вітер досить сильний, в принципі, сьогодні було сильний вітер був, ну десь може 20 кілометрів на годину, але буває сильніший і є ризик, що він може ну, зламати, я так припускаю, що таке може бути. Але загалом, якщо безвітряна погода, прекрасно, а якщо досить вітряно буває у вас, чи якась така місцина, де вітряно, то можливо і варто його якось підтримкою робити. Високий, дуже гарний собі квітник на зріз, чи для себе, якщо любите, чи плануєте десь на зріз вирощувати. Прекрасний варіант, я так думаю, вважаю. Квітка велика, величезна квітка, ось повністю моя долоня. Ну, це вже вона трішечки, звісно, прикрилася, бо таке, так, сонце зайшло, година досить вечірня і вже прикрилося. Я думаю, це трава, це павук, що це таке? Ось, тому насправді вона в день, коли розгорнута повністю на сонці, вона ще більша. Але дивіться, який колір. Прекрасна барва. І що ще цікаве, тут такий тонесенький обідочок. Не на всіх пелюстках, але є така чітко червоний колір. Але наскільки тонесенько, ну я не уявляю, я постійно дивуюся тій природі, як може отакі деталі, отакі нюанси, як може бути таке в квітці чи в якійсь рослині. Ну просто неймовірно. І то не на всіх, ось тут є. Ну, та, ловить камера, передає. Ось тут тонесенький обідочок, тут деякі є, деякі нема. Тут мазочок. От раз, і мазочок червоний. Просто неймовірно. А тут прозелень, отак. Там червоний мазок, а тут зовнішня пелюстка. Ну, видно, вон середини прозелень. Постійно дивуєшся. Дуже гарний. Ну, махровий, набитий. І якщо... Та навіть зблизька, якщо дивитися, схожа на півгонію квітка. А звіддаля, якщо дивитися, враховуючи, яке воно високе, який високий кущ, то та, тим більше враження складається, що це півонія. І от зразу і дивуєшся, як це може бути півонія. Ну, може на Драні, я впевнена, в Закарпатті десь, не знаю, може в дуже теплих країнах, там, в Італії, може вже і квітнуть. Але в нас то ще півонія, ще ж ні. Ось так. Тому там дуже-дуже цікавий сорт. Якщо придивляєтесь, полюбляєте жовті, то я дуже раджу. На мій смак, тому що махрова квітка, високий, гарний, стрункий і півоніє подібний. Тому можна покрити навіть дві любові до тюльпана і до півонії. Звісно, він переквіте набагато швидше, не таке довге життя в нього буде і тривале, але ось так. Дуже гарний. Треба буде ще зробити включення, коли буде сонячно і не вітряно, бо сьогодні було прекрасно сонячно. Але дуже вітряно, тому включення не виходять. Ось. І от, мабуть, це навіть оця барва жовто-гаряча в нас є, українська така назва. От ти дивишся, і ну, наскільки глибокий той насичений жовтий колір, такий аж густий жовтий, і світиться зсередини. Ну, неймовірно, цікаво кажу. От, коли я знімаю, я помічаю такі всякі деталі, і на сонці якісь деталі помічаю, і от призахідну годину. Бо коли просто я розглядаю, дуже гарний, понюхала, там обдивилася. Пахне, звичайно, тюльпаном насиченим, добрий тюльпановий аромат, так, відчутний. От, то кажу, коли знімаю, то я помічаю ще більше якісь деталі, ніж просто я собі дивлюся, милуюся. Ось, ще цю красуню з цієї сторони квітку зніму. Дуже-дуже чарівна. Ось так, дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!